Христос посеред нас. Сьогодні у програмі спочатку було слово. Ми будемо говорити про євангельську подію «Стрітення Господнього». Шановні телеглядачі, у студії телеканалу «Центральний» священники Української Православної Церкви, протерій Василь Фазан і протерій Сергій Пашко. Кожен із нас готується до зустрічі. Зустрічі бувають дуже різні, і найголовніша зустріч в житті – це та подія, яку людина пам'ятає на все життя. Саме така подія відбулася у житті людини, яка весь свій час присвятила Богу. Ми сьогодні, ведучи мову про стрітення Господнє, мабуть, в першу чергу розглядаємо про те, чому людина, проживаючи життя у цьому світі, дуже часто не помічає тих головних зустрічей, які повинні змінити і суть її життя, і відношення взагалі до життя як такого. На мій погляд, саме питання, воно якби відштовхується від того, що дуже добре, коли у людини є в її розумінні, в її світобаченні певна ієрархія цінностей. От що для неї в житті взагалі головне? І от коли людина чітко уявляє собі, що для неї насправді головне в цьому житті, ми сьогодні говоримо про стрітення Господнє, про ті євангельські персонажі, які сприймали участь у цьому в самому стрітенні, це праведний Симеон, Анна Пророчиця, батьки Христа і сам Христос. То ми бачимо, що на прикладі саме оцих двох людей, саме праведного Симеона і Анни Пророчиці, ми бачимо постаті двох людей, для яких питання сенсу їхнього життя було непустим. Це питання вони вирішували в першу чергу у площині своєї віри, своєї релігії. Цікаво те, що сама подія відбувається ж у Єрусалимському храмі. Ми добре знаємо, що на той час, на момент народження Христа, та й взагалі в епоху старозаповітньої історії юдейського народу, юдеї ж не мали змоги ходити в храм, як ми з вами. Тобто не було в кожному поселенні або селищі, або кочовому стані древніх юдеїв, не було своєї церкви. Були жертовники певні, але храм був єдиний. Оскільки тут такі певні паралелі були з тим, що віра в єдиного Бога, храм лише в Єрусалимі, він лише один. І кожен, звичайно, юдей дуже хотів і щороку, або навіть декілька разів на рік, або раз на декілька років обов'язково приходив туди у Єрусалимський храм. І самі учасники цієї історії, вони показують, що окрім них ще багато людей. Тобто, оскільки всі туди йдуть. Це, скажімо, місце такої концентрації людей, одновірців, які прийшли саме заради поклоніння і заради принесення жертви тому Богу, в якого вони вірять. І от в цьому натовпі людей, Йосифа Обручника, Діву Марію і немовля Христа, помічають ті люди, для яких взагалі головне в житті – це їхня віра в Бога. І коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господові. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої. І Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу твого Ізраїля». Євангеліє від Луки, глава 2. Дуже цікаво, що це таке поняття найголовніше, тому що всі цього спасіння ждуть, але лише деякі люди розуміють насправді, про яке спасіння йде мова. І для них оця зустріч, вона насправді була найголовнішою зустрічю в їхньому житті. Чи можемо ми взагалі саме з цієї події
зробити такий, якщо можна сказати, невеличке розуміння, невеличкий висновок того, що здебільшого більша частина людей, які дуже часто навіть приходять в храм наш Божий, вони можуть приходити в храм Божий і не зустрітися з Богом. Тому що дуже часто роблять певні речі, умовно, не від серця, як ритуальні. Я роблю ту чи іншу справу, тому що я боюся Бога, тому що я хочу, щоб Бог задовольнив мої потреби. Я хочу зробити ті чи інші речі для того, щоб отримати те, що я хочу від Бога. І чи можемо ми взагалі вести мову про те, що дуже велика кількість людей, яка приходить в храм Божий, може навіть в своєму серці, в першу чергу, в своєму житті, в своєму розуму, на превеликий жаль, і не здійснити ту зустріч, яка є краєугольною, яка змінить не тільки життя людини, а і змінить відношення людини до людини, відношення людини до Бога, і відношення людини до самого світу? Звичайно, це питання дуже складне, і я думаю, що так по-людськи між нами воно ніколи не буде вирішено. Тому що насправді далеко не всі люди, які переступають поріг храму, вони насправді шукають Бога. З одного боку, це факт абсолютно точно, і це все ми добре розуміємо. Але ми добре розуміємо про те, що з точки зору Біблії Господь є той, хто бачить людське серце. Він бачить не просто вчинки, от як ми з вами, як зовнішні прояви нашої поведінки, наших звичок і так далі, а Господь бачить в першу чергу мотивацію кожної людини. Чому людина чинить так, а не інакше? І дуже добре, що не нам доведеться судити кожного із нас. Це дуже добре, що буде робити Господь, який є любов, який сам себе приніс заради нас у жертву, і який насправді бачить наше серце. Оце буде нормальна, об'єктивна оцінка насправді. Ми з вами цієї оцінки дати не можемо, але ми, просто статистика, да, ми можемо подивитись. Насправді, от з однією людиною ти говориш, видно, що багато людей приходить заради того, щоб вирішити свої проблеми. І, власне кажучи, ми говоримо навіть не про зустрічі з Богом, а просто про вирішення проблем. Коли людина шукає зустрічі з Богом, це, скажімо так, проблема уже зовсім іншого рівня. Тому що на перше місце у цієї людини виходить не просто вирішення проблем або задовільнення якихось потреб, а в першу чергу таке серйозне питання, яке показує взагалі світобачення цієї людини. А де правда, а де неправда? А де любов, а де злоба? А де істина, а де брехня? І коли людина цими питаннями переймається, звичайно, вона шукає Бога, вона сама страждає, для неї це не просто так, для неї це болить. І коли людина знаходить те, що вона насправді знайшла, звичайно, це відчуття, яке не можна нічим передати. Людина це переживає, це вже її досвід. І на прикладі от саме стрітення ми бачимо, що у храмі, який завжди був багатолюдний, там, де завжди був натовп людей, у цьому у немовляті, а немовлят туди приносили тисячі, тому що по закону кожна дитина повинна була пройти обряд присвячення Богу, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Мати повинна була принести жертву за гріх і жертву очищення. Цього просто потребував старозаповітний закон. І дітей в храмі було тисячі, завжди дуже багато. Але саме у цьому немовляті, саме ці люди, яких добре в Єрусалимі знали, як праведників, як людей святого життя, вони саме в ньому побачили Месію. Тому що із слів, які приводять євангелісти, ми бачимо, що відношення Анни, пророчиці і праведного Симеона до Христа, воно було наскільки шокуючим навіть для батьків Христа, для Пресвятої Діви Марії, Іосифа Обручника, що вони навіть самі не знали, що їм промовити на це. Чи можемо ми сказати також з цієї події, що більша частина життя, яке проводить людина, дуже часто може бути поза храмом. І людина ж хоче зустрітися з Богом, так чи інакше, тому що зустріч може бути або бажана, або навіть небажана, але все рівно десь в розумі, в серці людина хоче дізнатися, хто ж такий Бог, хто він для мене і хто він взагалі як такий. Чому можемо ми сказати саме з цієї сьогоднішньої євангельської події, що саме в храмі завжди є Бог? Тому що і приклад того, що в храмі здійснилося стрітення Господнє, і приклад того, що Христос, прийшовши в храм, дав можливість в храму, як в будівлі, бути постійно Христу там, тобто Богові. Чи можемо ми сказати, що саме з цього моменту, і саме з цієї події, храм – це місце Бога на землі?
Ми, звичайно, так можемо сказати, тому що у теології є таке поняття, як ієрофанія. Тобто це певна річ, яка присвячена саме для служіння Богові або конкретно йому. Або вона якось використовується у самому обряді богослужіння. То ми добре розуміємо, що, по-перше, Єрусалимський храм, він мав свою дуже цікаву і непросту історію, починаючи іще з переносної Скинії. Потім це був храм, який построєний, започаткований царем Давидом і построєний його сином Соломоном. Він насправді мав дуже важливе ми зараз говоримо духовне значення, це можна вважати все, що завгодно. Але для старозаповітних юдеїв це був не просто символ, а це була така споруда, яка в матеріальних, в камінні, в усьому тому оздобленні, яке застосовувалося для цього храму, воно показувало оцю твердість у вірі усього народу, у тій вірі, в того Бога єдиного, в договір з яким вони вступали при народженні кожен. Саме оця подія світення, вона якраз показує те, що дітей приносили заради посвячення Богу. Тобто відносини між стародавнім юдеєм і предметом його віри започаткувалися відразу після народження. Дитину посвящали відразу. І, звичайно, це місце сприймалося як місцем саме там, де потрібно поклонятися Богу. Ми не можемо сказати, що не було певного роду таких перегибів у різну сторону. Тобто ми ж не можемо сказати, що Бог саме тут. Тому що з точки зору християнського віровчення, Бог – це той, де є всюду, всюди сущий. З одного боку. Але з іншого боку, ми, звичайно, говоримо про те, що храм – це насправді те місце, де людині дуже зручно звернутися до Бога, тому що вся обстановка храмова, вона присвячена Богу, і вона різними способами людину концентрує заради того, щоб думає зараз тільки про головне. В тебе є все життя на вирішення своїх проблем, трошки, хоч якого часу, приділи на те, щоб звернутися до Бога в молитві. І хай тобі нічого не заважає. Ось перед тобою святі зображення, певна архітектура, певна храмова атмосфера, вона потрібна саме для того, щоб людину на цій ідеї сконцентрувати, щоб людина сконцентрувалася на молитві. Тому що з досвіду ми знаємо, що насправді це дуже непросто. І в цьому сенсі виходить так, що насправді Господь у храмі є завжди. Питання, де є ми з вами в храмі? Тому що ми також знаємо, можна бути в храмі, але бути де завгодно, але не тут. Тобто ми формально, ми присутні, я присутній у храмі, але насправді я знаходжусь десь в іншому місці. Християнська віра, вона говорить про таку певну синергію у відносинах між Богом і людиною. Тобто Господь, він людині себе дає, він приносить себе в жертву, він людині дає максимум тих благ, про які взагалі можна помислити. А інше питання в тому, чи забажає взяти їх людина. І ми бачимо, що це бажання, воно може бути, дуже хочу, не дуже хочу, або взагалі не хочу. Мабуть, Бог не тільки себе дає, не тільки себе пропонує, мабуть, Бог дає можливість людині через віру, через розуміння Христа відкрити в собі Бога, відкрити свою совість і знайти, як написано в Біблії, що ми створені всі по образу і подобі Божому, відродити в собі той образ богодухновення і богоспілкування, яке через свої гріхи людина втрачає. Ще також, чи можемо ми сказати, що саме за допомогою сьогоднішньої євангельської події життя тих людей, які зустріли Христа, тих людей, які побачили Христа і які все своє життя очікували Його, воно зовсім по-іншому змінюється. Чи можемо ми також сказати, що людина, яка, приходячи в храм, шукаючи Бога, знаходячи Його, спілкуючись з Ним і будучи і тілом, і душею, і розумом, і серцем в храмі, і спілкуючись з Богом, спілкуючись з Ним і знаходячи момент співвідносин, змінює своє життя зовсім по-іншому? Звичайно, це так. На прикладі Симеона ми особливо чітко це бачимо, тому що коли він бере на руки немовля Христа, він говорить, що зараз відпускаєш ти раба твого владико, тому що я своїми очима побачив те спасіння, яке ти приготував для свого народу Ізраїля.
Ми знаємо, що праведний Симеон – це була людина, яка багато років прожила на цьому світі. І я не буду пересказувати історію його життя, але це людина, яка насправді дуже багато часу присвятила саме пошуку Бога, який було обіцяно, що він побачить того Месію, про якого він неодноразово читав і у старозаповітній літературі, оскільки він був людиною освіченою і приймав участь у перекладі Святого Письма. І людина жила очікуванням того, що насправді прийде. Розумієте, оце очікування, це не просто я очікую якусь для мене цікаву зустріч. Це очікування Симеона, з Євангелія ми добре бачимо, воно було визване в першу чергу розумінням отієї гріховності, з якою сам особисто Симеон дуже нічого не міг зробити. Він розумів, наскільки глибоко пошкоджена природа людини. І багато людина, яка насправді серйозно намагається себе змінити, це ж не просто так. Це ми говоримо так, от змінити себе. Та на практиці ти спробуй це зробити. Це насправді наскільки важко. В першу чергу ти хоча б навіть визначити, а що потрібно змінювати і як. І чи потрібно це взагалі змінювати? Може те, що є, і так непогано. А може те, що я вважаю непогано, насправді зовсім ніяк людині не личить і не підходить. Саме із-за цього я страждаю. Ми ж добре з вами знаємо, кожен психолог скаже, що найголовніше у роботі із пацієнтом – це щоб людина в першу чергу побачила, що в неї проблема є. А потім ми вже якось пропонуємо і шляхи вирішення. Так це рівень психології. А коли ми говоримо про духовне життя людини, коли людина все життя звикла робити так, а тут їй говорять про те, що насправді це є обман, це є неправда, взагалі це не по-людськи так робити, можна по-іншому. Для мене це взагалі не очевидно, я цього не розумію. От. А Симеон – це якраз людина, яка дуже багато цих речей розуміла, але розуміла і мінімальні можливості людської природи, тому що мені насправді дуже важко. Мені дуже важко менше любити себе. Мені дуже важко себе на щось заставляти, понуждати. Мені дуже важко просто піднятися і вчасно зробити ті речі, які якісь елементарні. Мені це просто важко. Що лінь насправді це серйозно, і з нею не просто боротися. Що неправда це те, що в мене ось на кінці язика, я можу завжди це сказати, навіть не задумуючись, автоматично. І коли людина переймається цими проблемами, вона бачить насправді, наскільки це глибоко і серйозно в нас самих. І коли вона зустрічає того, хто має можливість, і не просто має можливість, а саме прийшов у цей світ заради того, щоб нас позбавити від оцієї влади гріха. Розумієте, звичайно, життя людини цієї зміниться. Вона просто видихне, я думаю, так, як ніхто з нами ніколи не видихав, тому що це гора з плечей. Період відносин людини із Богом. І ми можемо сказати, що це один із найскладніших періодів, тому що не завжди кожен із нас, приходячи в храм, навіть читаючи молитви, навіть намагаючись жити, бути християнином і бути практикуючим християнином, не кожен із нас готовий повністю себе змінити. Ми щось хочемо змінити, на щось готові піти, але є такі речі, від яких ми не хочемо відмовитися, тому що, на превеликий жаль, дуже часто любимо більше гріх і ті речі, чим Бога і самих себе. Чи можемо ми в такому контексті сказати, що саме за допомогою таких, напівтонів, людина намагається знайти для себе якісь зручні ситуації? Вона не хоче в повноті прийняти самого Христа. Звичайно, тому що це зручно. Компроміс, розумієте, певного чину розумний компроміс – це насправді вирішення дуже багатьох проблем. Але є такі речі, які тут або так, або інакше, по-другому просто не може бути. Ми навіть оце все добре розуміючи, ми повинні бачити, що відчувати, розумієте, от начебто зробив непогану таку річ, але такий осадок неприємний на душі залишився. Про що це говорить? Це говорить про те, що насправді ми десь пішли на компроміс із совістю. І вже відчуття того, що не зовсім це правда,
з нами присутнє, і вже ми втрачаємо і мир душевний, і спокійне якесь розположення, уже радості і щастя в такому стані ми відчувати не зможемо. З точки зору Біблії, страждання – це така річ, яка для людини, вона в наших умовах, от нашого падшого стану, нашої природи, воно нормальне. Воно не замислене для нас як нормальне, але в нашому стані воно нормальне. І відчуваючи оце, саме може бути оце мотивом для того, щоб почати розбиратися в собі і, як уже слідство, починати щось змінювати в собі. Що треба зробити для людини в сьогоднішньому суспільстві? От як на вашу точку зору, що найголовніше треба зробити, щоб людина почала думати, хотіти і прагнути зустріти себе і зустріти самого себе і стати перед Богом? Тобто відбулася зустріч особисто з Богом. Що саме головне повинно бути, щоб людина захотіла це зробити? Тому що велика кількість суспільства веде мову про Бога, велика кількість релігій, течій, деномінацій веде мову про те, що є Бог, він такий, такий, такий. Але чому саме на сьогоднішній момент ми ведемо мову про те, що православна церква, християнство каже, що Бог, будучи живим, Бог, який віддав себе за жертву і пожертвував собою для того, щоб ми жили, чому саме в цьому контексті, що повинно бути мотивуючим, щоб людина захотіла зустріти себе і стати перед Богом, і зустрітися з Богом як така? Мені здається, що проблема в тому, що потрібно, по-перше, не скільки говорити, скільки робити. Скільки б ми не говорили, це все просто слова, по-перше. А робити потрібно починати з того, щоб просто бути чесним самим перед собою. Це найголовніше і найперше. Коли ми почнемо бути, хоча б віддавати собі, розуміти насправді, що я роблю. Якщо навіть мене хтось там, навіть не я, не по моєму бажанню, хтось мене стимулює до того, щоб я переступав свою совість, от наскільки це для мене буде боляче? Чи це для мене буде звично? Я буду, не замислюючись, говорити, та всі так роблять, і я так роблю. Чи все-таки в моїй душі буде відкладуватися якась біль з цього приводу? Мені буде якось... Ви знаєте, що насправді люди і людина, яка йде дуже часто на компроміс із своєю совістю, особливо свідомо, тому що навіть у цьому сенсі є різні стани. Людина може не розуміти, людина може не бачити, а може просто вважати, що так насправді потрібно. Але особливо, коли людина свідомо йде в розрізі своєю совістю, вона втрачає спокійне розположення свого духу. Вона починає знаходити якісь певні такі, чим би загладити свою вину. У кого наскільки вистачає виховання, фантазії і так далі. Дуже багато людина собі може запропонувати дещо, тому що неспокійно всередині, важко всередині. І для того, щоб почати робити, почати насправді просто ставити собі питання. Те, що я зараз роблю, це взагалі як воно? Нормально. Це воно по совісті, це воно по-людськи взагалі. І коли я буду хоч небагато чесним самим собою, це дасть мені змогу бути чесним і по відношенню до інших людей. Це відкриє мені очі про те, що насправді наш світ дуже непростий. І без тієї любові, яку пропонує Господь у своєму царстві і в нашому з вами житті, насправді дуже непросто жити в нашому з вами світі. Кожен із нас готується до різних зустрічей. Ми, як діти своїх батьків, завжди хочемо, приїжджаючи до батьків, переживати ті моменти зустрічі, яка змінює наше життя. Ми хочемо щось почути, побачити, поспілкуватися. Ми, як батьки своїх дітей, завжди намагаємося їм дати найкраще. І ця зустріч, з нашої точки зору, є основною для їхнього життя, тому що ми, маючи все, хочемо їм все віддати. Але для нас з вами дуже часто болючою є зустріч з нашим Творцем. Тому що ми його не можемо побачити особисто, але ми відчуваємо його присутність постійно. Найголовніше, щоб ми з вами, дорогі браті і сестри, цю зустріч не проспали. Щоб ми не відклали її на інший план і не забули про те, що в будь-якому випадку ми
завжди зустрінемося з своїм творцем. Але є проблема того, що ми можемо зустрітися тоді, коли вже померли, коли буде пізно щось змінити. І саме сьогодні і зараз ми повинні задуматися над тим, скільки часу, скільки сил і скільки бажання ми маємо для того, щоб встати в будь-який момент свого життя і поспілкуватися зі своїм творцем. Щоб звернутися до нього своїм проханням і прагненням, і в першу чергу почути його відповідь. Правильну для нас, неправильну, не завжди хорошу, але відповідь ту, яка змінює нас і кожного із нас. Тому будемо ми з вами, дорогі браті і сестри, шукати час, знаходити час і прагнути для того, щоб ми уподібнювалися Симеону і Анні Пророчиці, які чекали Христа, які побачили Його, які змінили життя і справді, з вірою прийнявши Його, змінили суть відносин людини із Богом. Тому кожен із нас, маючи можливість цього життя, повинен задати собі питання найголовніше, що в кінцевому етапі свого життя він хоче отримати. І тоді отримує логічну, цікаву для нього і правдиву відповідь. І Бог, який буде чекати людину після її життя, тобто після смерті, він обов'язково дасть всі ті відповіді, які ставить людина перед собою. І найголовніше, запитає, мабуть, в першу чергу, що хотіла людина отримати і що насправді вона отримала. Шановні телеглядачі, для вас у студії телеканалу «Центральний» були священники Української Православної Церкви, протерій Василь Фазан і протерій Сергій Пашко.